Обстрілювати село Грушеваха з градів рашисти почали о 5 ранку 10 червня. Лідія вийшла подоїти корову, а чоловік із сином ще спали. Анатолій прокинувся від вибухів і хотів рятувати себе та сина, але не встиг. Долі секунди, бабахнуло все. Не пам'ятаю, що це. Папа до нього підбіг, схватив, щоб винести. І він не встиг його винести, тому що снаряд прям прилетів в кришу дому, взорвався. А ця балбанка якраз йому в кімнату прилетіла. Тобто малий у папи з рук випадає, це все б'ється по ним, ця залізна така штука, коротше, від снаряду. Йому по голові, вона там вся в крові. Малий закатився під кровать, це його спасло. Покрівля та стіни будинку обвалилися повністю. Батькові вдалося витягнути 12-річного Стаса з-під завалів. Хлопчик був важко поранений. Уламок снаряду проламав йому череп. Рана сягала 8 сантиметрів. Сусіди допомогли відвести поранену дитину до Харківської лікарні. Стас перебував у комі. 9 днів в комі. Тоді після коми вийшов. Сперва не узнавала, тоді доця приїхала, допомагала, почала його розтормошувати. Каже, ти мене помниш? Так, да, помню. Оксана приїхала із Краматорська, щоб доглядати за братом у лікарні. Прогнози лікарів спершу були вкрай песимістичні. Та що він не виживе? А якщо виживе, станеться повним інвалідом. Не факт, що взагалі казали, що він буде ходити, що буде балакати. А потім вже, коли він прийшов чувство, йому там десь нажимали, що у нього ручки, ножки дергаються, тобто ну, нервні окончання працюють. Уже хоч якась надіжда була. Оксана не відходила від брата, поки він був у лікарні. Допомагала робити перші кроки та пригадувати минуле. За котом своїм скучає. Да. Як його звати? Сніжком. У нього кіт є любимий. То. А де Сніжок? Ну, він в селі залишився, тому що не змогли забрати. Нічого, ми поїдемо, потім заберемо, так? Да? У Харкові лікарі видалили осколки з голови пацієнта, а коли стан хлопчика стабілізувався, відправили його до Львова. Тут нейрохірурги встановили Стасові у череп спеціальну пластину, яка допомогла вирішити одразу дві проблеми. Одне з основних – це був косметичний дефект, тому що там, де нема кістки, там просто була яма, яка утворилася. І відповідно захисний ефект, щоб захистити мозок від зовнішніх якихось чинників. Дорогу пластину для хлопчика безкоштовно виготовили в США. Каліфорнійський нейрохірург Майкл Шейнберг запропонував допомогу і приїхав до Львова, щоб оперувати Стаса. Наш товариш, колега-нейрохірург Майкл з Каліфорнії, він нам її привіз. Це дуже добре, що нам допоміг цим питанням, тому що пластина є досить вартісна. Це пік-пластина так звана, яка робиться з специфічного матеріалу. Операція пройшла успішно, Стасові вже зняли шви і після 2 місяців у лікарні нарешті виписали. Сестра та батьки щасливі, адже хлопець вийшов із медзакладу на своїх ногах, всупереч колишнім прогнозам. Веселий став, то був хмельний, а це веселий став, посміхається. Депресії немає. Кого? Депресії. Так, да, депресії в нього немає, так. Попереду у хлопчика ще косметологічні операції на обличчі. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».